Загинула Аміна Окуєва, чеченка, яка боролася за незалежність України у лавах добровольців. Її вбили. Близько 9-ї вечора невідомі обстріляли автомобіль, в якому Аміна їхала з чоловіком Адамом Осмаєвим. Чоловік отримав кульове поранення в ногу. Влітку на них уже скоювали замах. Деталі у нашому сюжеті. Убивство сталося неподалік залізничного переїзду під Гливахою, де мешкало подружжя. Вони саме поверталися додому. Їхню машину обстріляли. Аміна Окуєва загинула одразу. До місця злочину ближче, ніж на кількасот метрів, правоохоронці нікого не підпустили. Можу підтвердити, що декілька годин тому на цьому місці вчинено вбивство. Один громадянин загинув, один лежить в лікарні. Його життю небезпеки немає. Щодо того, хто обстріляв авто Осмаєвої, правоохоронці небагатослівні. Які версії наразі розглядаються? Їх декілька, на жаль, я зараз повідомити вам не можу. А як це сталося? Розкажіть, будь ласка. Давайте теж це трошки пізніше. Місцеві жителі кажуть, як усе сталося, не бачили. Чули вистріли, все. Воно ж у кущах десь там стріляли, правильно? Ніхто нічого не бачив. Аміна Окуєва народилася в Одесі, пізніше мешкала у Москві та Грозному. В Україну повернулася під час Другої Чеченської війни. Закінчила Одеський медуніверситет за фахом хірургія. Зі своїм чоловіком Адамом, який в Україні переховувався від переслідувань кадировців, активно обстоювала ідею визволення Ічкерії від російської окупації. Осмаєва навіть звинуватили у підготовці замаху на Путіна. Із початком Революції Гідності Окуєва вийшла на Майдан. Там вона долучилася до афганської сотні самооборони як лікарка. Після початку АТО рушила добровольцем на фронт, а цього літа склала іспит на звання лейтенанта ВДВ. Біля лікарні, куди доправили Осмаєва, чергують правоохоронці. Ані рідних, ані друзів до нього не пускають. Товариші Адама й Аміни розповідають, замах був передбачуваним. Після першого покушення вони говорили про те, що покушення повториться, заказ відкритий, і вони все одно будуть жити в стані повышенной опасности все время. И вариантов, что повторное покушение не будет, они не рассматривали в принципе. На текущий момент непонятно, что дальше, так как Адам жив, и это говорит о том, что наверняка покушение на него все равно будет повторяться. Це був не перший замах на Осмаєва та Окуєву. 1 червня під час нібито інтерв'ю на Подолі у Києві їх намагався застрелити агент російських спецслужб. Тоді Аміна, яка мала при собі зброю, поранила кілера і врятувала пораненого чоловіка. Після нападу парі надали держохорону, проте зовсім нещодавно її зняли. Зараз через обстріл автомобіля Окуєва і Осмаєва у Київській та сусідніх областях оголошено план «Сирена». Сергій Ружицький, Анастасія Старовойт, Євген Камінський. Новини, телеканал «Інтер».